починай. Класно поїздно. Нам весело. А що класно, що я трошки під'їхав в лагері. В якому лагері? А там він був сестом. Ха? На клітках. Да, і що там ти бачив? Та так класно замерз, там нахуй покіряв. А ти когось доганяв? Ні. Він втікав від зайчика. А, зайчика, і догнав зайчик тебе? Да. Да. Ну, хорошо. Пока. Пока.